веселим, неординарним. Таким цьогоріч буде літній відпочинок на пляжах Вінниці. Ним опікується міський центр підліткових клубів «Універ». Вже п'ятий рік поспіль волонтери вигадують для городян оригінальну розважальну програму. Цього сезону влаштували літній клуб. Його родзинкою стала французька гра з кулями – петанг. Її правила дуже прості. Определяется, какая команда будет ходить первым, по тому, какой шар будет ближе к деревянному. В данном случае это этот. Так, шарик. Да. Детки у нас будут ходить первыми. Хорошо? Все шары выбрасываются легким движением. Ложится на ладошку, еще зажимается, разворачивается. Таким движением выбрасываются шары. Вот этот маленький называется кашенет. Его надо выбросить от 6 до 10 метров. Інвентарь коштує недорого. Наш турцентр закупив такі набори, і площадка фактично будь-яка підходить. Звичайний метраж, і будь-хто може грати. І ми сподіваємося, що сьогодні, з сьогоднішнього дня, у гарну погоду, щодня на пляжах можна буде пограти, а щотижня, у суботу, це буде такий чвертьфінал, півфінал. Для гри у петанг, кажуть тренери, спеціальний одяг чи фізична підготовка не потрібні. Найшвидше її правила засвоює малеча, тому легко обходить дорослих в першому ж поєдинку. Цікаво, дітки, ми бросаємо, вони веселяться, ми веселимося. Нормально. Правила – це не важливо. Головне – сам процес, ви ж розумієте. Правила, виграш – це все второстепенно. Головне – процес. Настроєння хороше, погода дозволяє, діти рядом, все нормально. Літній клуб на чотирьох пляжах міста діятиме щодня з 11 до 16, аж до кінця сезону. Футбол, пляжний волейбол, ігри на воді, боді-арт, спілкування з аніматорами. Розважати відпочиваючих будуть близько 400 волонтерів. Вони ж слідкуватимуть за порядком в зонах відпочинку. Вони дивляться за тим, щоб люди не вчиняли неправомірних дій. Якщо вони бачать, що хтось, розпиваючись, розпиває спиртні напої, чи веде себе неадекватно, на кожному пляжі є представники і міліції, і власне рятувальної служби, які повинні відреагувати на даний факт. Наша задача – попередити ту людину, яка вчиняє неправомірний факт, попередити відповідну службу. Та чи не найбільша відповідальність лягає на плечі рятувальників. Зі спеціальної вишки та човнів вони не спускають ока з пляжників. Допомагає їм у цьому і новий транспорт – катер. Після 4 років простою він знову на воді. Відремонтований і готовий в будь-яку мить виконувати свою місію. В нашій зоні відповідальності. 3 пляжа города Винницы муниципальных. Это Химик, это пляж Центральный и выше по течению пляж Гонты. На каждом из пляжей выставлены спасательные посты, оборудованные всеми средствами спасения. Также тут у нас работают рятувальники, которые прошли подготовку, полностью готовы ко всему, чтобы оказать помощь людям на воде. Крім офіційних зон відпочинку, в полі зору вінницьких рятувальників і Вишенське озеро. На березі біля нього відпочивати можна, а от плавати і досі не дозволено. Та людей така заборона не зупиняє. Вони лізуть у воду, ризикуючи своїм життям. За такими і слідкують хлопці у спецформі.